На виконання доручення міського голови Вілкула Юрія Григоровича опрацьовується питання щодо переліку адміністративних послуг, які є найбільш запитуваними, а також опрацьовується питання щодо розміщення мобільного офісу у віддалених та густонаселених мікрорайонах нашого міста. Функціонування мобільного офісу передбачає використання автомобілю, який є спеціально обладнаним для здійснення виїзних прийомів та обслуговування громадян, запитувачів послуг. Головною метою даного проєкту є наближення адміністративних послуг до кожного мешканця нашого міста.